Вони понаходили списки тероборони. Ходили з цими списками, 20 людей з поліції постріляли. Вже знали, хто, де, і родини не чіпали. А самих оцих поліціянтів вони стріляли. У нас в місті був судмедексперт, його 7 мая вбили. Він був інвалід на протезі. Поїхав, збирався працювати, приходить чеченець, 20 років. Попитався у інваліда на протезі віджати машину. Для особо важливого завдання. Той, ну, віддати мать, перемать його. От. І його 3 вистрілами в упор поклали на роботі. Тіло увезли на Білгород. Ну, колись йду, там от у нас двохетажний дім старий розбитий, дивлюся, вдвох тягнуть холодильник двохкамерний старий. Ну, а так люди розказували, що багато чого не забирали. Вони спочатку питали, чи ми раді, що вони нас звільнили. Нас от шоку навіть річ відбирало. Ну, я коли перший раз таке запитали, ну, показуються їм, розказують, що, ну, кажу, ну, нам от кажуть, що у вас тут обіжають рускоязичне населення, мов, і там і то, і то, і то. І я кажу, ну, та, я то, що ви раді, що ми вас звільнили. Я так дивлюсь на молоденьких хлопців, я людина на моя, кажу, ти подивись вокруг, от там, де діти мої живуть теж. Ну, дома взагалі в п'ятиэтажки, попадали навіть під'їзди середини, це саме. Кажу, подивись, що вокруг твориться, і як ти думаєш, ми можемо бути раді цьому? Від чого ви нас звільнили, кажу? Від хат, від квартир, від робот, багатьох від бізнесу, а некоторих навіть від життя, кажу, звільнили. Чому нам радуватися, кажу? Ну, якось потім перестали, правда, питати це. А то от ви раді, що ми вас звільнили? Дуже, кажу, раді. На Господа Бога була вся надежда. Молились Господу Богу, я перші дні, так я казав, мене рот не закривався, чесно сказати. Господу не так обращалися, як зараз обращаємося. Ну, з Божою допомогою, слава тобі, Господи, живі, здорові. Хочу передати 25-й бригаді хлопцям, які перші зайшли 11 сентября. Я їм хочу, може вони мене побачать, я їх дуже люблю. Ліночка вам передає привіт, я вас всіх люблю, приїжджайте в гості. Город Ізюм. Чому ви їх так полюбили? За що? Тому що ми українці. Ми любимо свою страну.